Привіт, це канал Need for Travel. Влітку 2021 року ми вирушили у велоекспедицію 19 областями України. Тому що наша мета не просто проїхати маршрут, але й відвідати вражаючі місця. Познайомитися з натхненними людьми. Дослідити велоінфраструктуру. Та нарешті показати, що мандрувати Україною на велосипедах круто та доступно. У попередніх двох серіях ми показали вам Черкаси. І якщо ви й досі маєте сумніви, чи варто відвідувати вам це місто, чи краще обрати іншу локацію, радимо подивитись наші попередні відео. У цьому ж відео ми покажемо вам наш подальший маршрут вздовж Дніпра. Ми розкажемо, чому варто заїхати в село Мошне на Черкащині. Та покажемо шевченківські місця біля Канева. Отже, підписуйтесь на канал, якщо цього ще не зробили, та покатили досліджувати Черкащину. Докані ми поїдемо не через трасу, а через села. І ось перший зворот направо. Укутався повністю. Холодно, капець. Якщо дивились попередню серію, то пам'ятаєте, що наш новий черкаський друг Артур вирішив провести нас своїм цікавим маршрутом до села Мошне. Дякуємо, Артуру. Мені здається, це крута дорога. Ну, ліси. Машин мало, асфальт, ще й Дніпро. Різко вийшло сонце і прям спека. Фу. А ще моїм окулярам прийшов кабздець. Я хотів їх поправити, вони просто розвалилися. Там була колись давно ще тріщина. Ось, і все, тепер я без окулярів. Судячи по назві, ми приїхали в найкраще місце на землі. Ми приїхали попити каву в місцевій кав'ярні, в селі. Для села досить непогано. А тепер перевіримо на смак, яка ж тут кава. Кава була дуже доречна, адже останнім часом так різко похолодало, градусів десь на 10. Артуру було не холодно. Цей його помаранчевий пуховичок виявився дуже корисним. Я помітив, що його зручно возити з собою, бо він легкий та компактний. І завжди буде в нагоді в холодну погоду. Яка дорога гарна. До речі, автівок майже немає. Це просто одна проїхала. Супер, супер просто. Красота. Воу, навіть альтаночка є. Можна тут навіть ночувати. Ні, до речі, тут можна і з наметом просто стати. Але коли є альтаночка, то взагалі це бомба, ракета, самоліт. Місця для кемпінгу, як на Синевірі. Ага. Чисто, щоб поставити намет. Супер. Ось ще одне місце. Прикол, можна зробити повноцінний похід прямо біля Черкас. Навіть далеко їхати нікуди не треба. Все тут є. Річка, ліс, альтаночки, місце для наметів. Чисто, автівок майже немає. Круто. Мабуть, плакат свідчить про те, що в цій місцевості часто бувають тумани і можна заблукати. Ну, якби ми жили в Черкасах, то з радістю вибрались би в ці місця на вихідні. Від Черкас до села Мошне по трасі 30 кілометрів, а ми поїхали вздовж Дніпра, і це було не набагато довше. Ми доїхали до Мошни! Це був дуже красивий трек, я б так сказав. І тут велике будівництво. А давно побудували цю дорогу? Цього року.
клас. Ну, була така побита. Була. Якби не Артур, ми б не знали про пам'ятки Мошнів, які ми вам зараз покажемо. Оце велика перевага знайомитися з місцевими під час будь-яких мандрів. Перша пам'ятка, яку ми побачили в Мошнах, це Спасо-Преображенська церква. Її зразу бачиш, коли в'їжджаєш в село з боку Черкас. Її неможливо не помітити, бо церква знаходиться на основній дорозі і побудована в нетиповому для України архітектурному стилі. Класно. Раніше ми були вже в палаці Воронцова в Криму, а зараз ми приїхали в Черкаську область, в село Мошни, і кажуть, що Воронцов теж тут був правителем. І за його наказом побудували цю церкву. В архітектурі цієї церкви були взяті деякі елементи, які використовувались і в побудові Воронцовського палацу в Алупці. Розвитку села Мошни сприяв князь Михайло Воронцов, який наказав побудувати цю церкву Джорджо Торічеллі, тому самому, який розробив генеральний план Одеси та спроєктував відомі будівлі в Одесі, Ялті, Керчі і ось в Мошнах. Резиденцією Воронцова в Мошнах був палац. За словами місцевих, він був величнішим за Воронцовський палац в Алупці, а парк навколо нього був найбільшим у Європі парком в англійському стилі. Але, на жаль, нічого не зберіглося. Більшовики все розграбували, а палац зрівняли з землею, щоб приховати сліди злочину. Отже, найзначнішою пам'яткою, яка залишилась нам у спадок від Воронцова, є ця церква, яка нагадала нам мечеть. Перший пароплав на Дніпрі побудували у Мошнах в 1823 році. Та буксирний пароплав під назвою «Бджілка» зробили кріпаки у Мільці за наказом графа Воронцова. А біля будівлі юних техніків є скульптура Ковеля Вернигорі, під керівництвом якого встановили паровий двигун на бджілку. Назвали бджілкою, мабуть, тому, що пасіки Воронцова щорічно приносили близько 27 тонн меду. Це зараз Мошне село населенням до 5 тисяч осіб, а раніше це було місто. Якщо Спасо-Преображенська церква була побудована для православних, то цю будівлю побудували для католиків всього на 14 років пізніше. Ось такий є ще тут костел, але він не працює. Тут тільки православна віра. Нагадує трошки архітектури Венеції. Через хвилинку виявилось, що і справді будівля побудована в італійському стилі. Як костел будівля не використовується ще з радянських часів, коли костел переобладнали під водонапірну вежу. Згодом вода пошкодила дзвіницю, яка тепер знаходиться в аварійному стані. Ну а нині будівля колишнього костелу використовується як млин. Такий великий в Мошнах туристичний потенціал, але, на жаль, в занедбаному стані багато чого. Але на цьому пам'ятки в Мошнах не закінчилися. Ми дізналися, що в Мошнах з 1901 року була елінська школа, де застосовували грецьку систему освіти. На жаль, будівля закинута вже. А це будинок лікаря. Це остання в Україні збережена дерев'яна будівля, яку спроєктував архітектор Владислав Городецький, той самий творець будинку з химерами в Києві та палацу в Черкасах. Безумовно, це одна з найколоритніших будівель у Мошнах. І хотілося б, щоб за цим місцем, як і за іншими пам'ятками, доглядали, щоб вони могли проіснувати якомога довше. Ми знову приїхали в музей, це прям фішка Черкащини, що вихідні понеділок-вівторок, а ми якраз сьогодні вівторок. Це наймолодший музей Шевченка, який відкрили в 2014 році. Тарас Григорович жив тут всього кілька днів, в 1859 році, після визволення з-під арешту. Але будівля така автентична та так гарно зберіглася, що вирішили зробити музей.
і лише частину довелось відтворити за описами та малюнками. Дякуємо тобі, Артур. Дякую вам. За таку екскурсію. Дякую вам. Не засинайте, подорожуйте. Так, до речі, Артур сьогодні навіть ночі не спав, бо у нього зміна була. Так, Артур поїхав, а ми пхнемо далі. Їдемо трошки проти вітру. Не знаю, як дрон літав, це взагалі якась для мене фантастика. Такий вітер, а йому хоч би що. Ну то таке. Фу. Домовилися сьогодні в Каневі квартиру посуточно зняти через OLX. Да, це перший раз. Бо на букінгу варіант був всього один сьогодні за 1200 гривень. А ми знайшли за 400. І знов ми прискорились, бо скоро буде темно, а ще їхати трошки більше 30 кілометрів. Та треба ще встигнути відвідати Тарасову гору. У мене вже із-за цієї погоди ланцюг скрипить. Нема настила взагалі щось. Ще й пісок поналіпав. О, і воно скрипить все. Тут такі ліси і грибників дуже багато. Прям відрами збирають. Хоч і було холодно, але дивіться, яка краса. Навіть такі є пам'ятки в честь осушення заплави. Диви, як воно. Ну, давай, вдягай. Антиковідні міри. Лайфхак. Насправді в масці просто тепліше їхати. І якщо зачепити за шолом, то не давить вуха. Їдемо до місця стоянки мамонтів. Правильно називається стоянка мисливців на мамонтів. Але нас так заінтригувало слово «мамонти», що ми переплутали. Не все так легко зі стоянкою. Треба домовлятися було раніше. Тут воно не так, що приїхав і подивився. Ні. Це треба дзвонити, домовлятися, екскурсію. Тільки так. А що сталося? Скрипить так, що вже набридло. Ми поїхали на Канів скороченою дорогою, бо якщо їхати звичайною дорогою, як їздять машини, то вона оминає Тарасову гору. А в нас немає часу робити гак. Тим паче, що дорога для велосипеда тут чудова. От і виїхали ми до Дніпра, а зараз вже скоро буде Шевченківська гора. Де похований Тарас Григорович Шевченко. По дорозі до Тарасової гори праворуч від нас був Дніпро, а ліворуч – Канівський заповідник. Тут знаходиться археологічна пам'ятка 7 століття – городище Родень. Розкопки цього городища проводив український археолог Микола Біляшівський. Він, до речі, і похований тут, на території Канівського заповідника. Доїхали вже до Каніва, але Тарасова гора закривається о 6-й. А вже без 10:06. Дуже хотілося б встигнути, бо Тарасова гора – це найголовніша пам'ятка Канева. Територія навколо перетворилась у туристичне місце, і ми не зразу зрозуміли, у кого запитати за квиток. Виявили, що для того, щоб просто піднятися сходами до могили Шевченка, квиток купувати не треба. Ми приїхали на Тарасову гору, тобто місце, де похований Тарас Шевченко, вже о 6:00. Але мені сказали, що можна піднятися по сходам, бо спочатку я читала, що це місце працює тільки до 6 години. Ось. Вихідний понеділок, а сьогодні вівторок. Тут зробили навіть навіс для відпочиваючих, коли буде сонце. Але зараз це може знадобитися тільки від дощу. До речі, може піти дощ. 50% ймовірності того, що дощ піде о 6, а зараз 6. Але поки що щастить, дощу поки що немає. Ось, дуже прикольно, йдуть сходи. Аж туди. Мені сказали, що наверх йде 360 сходів, але я досить швидко піднялась.
І вже дуже гарний краєвид відкрився на Тарасі Вобрі. Скоро вам його покажу, бо він зараз за деревами. До поховання Шевченка це місце називалось Чернечою горою. А тепер використовують обидві назви – Чернеча та Тарасова гора. А Шевченківський національний заповідник у Каневі створили ще в 1925 році. І він став першим в Україні історико-культурним заповідником, який отримав статус національного. Тут такий гарний вид на Дніпро, прям як Кобзар писав у своєму заповіті. Як умру, то поховайте мене на могилі серед степу широкого на Україні милі. Щоб лани широкополі і Дніпро, і кручі було видно, було чути, як реве ревучий, як понесе з України у синє море кров ворожу. От тоді я і лани, і гори все покину, і полину до самого Бога молитися. А до того я не знаю Бога. Поховайте та вставайте, кайдани порвіте і вражою злою кров'ю волю. Біля пам'ятника Шевченка на Тарасовій горі знаходиться ще й музей. До колекції музею входить понад 20 тисяч унікальних пам'яток, зокрема меморіальні речі, рідкісні видання творів, цінні архівні фото та інші матеріали. Також тут діє навколо бібліотека, сформована з тематичної книгозбірки в 23 тисячі примірників. До речі, окрім мене та Кобзаря, тут всього одна людина. Я уявляю, скільки тут людей влітку, на вихідні або на день народження або смерті Кобзаря. Дивіться, нікого немає. Але завдяки цьому вдалося краще відчути це місце в тиші, ніж якби ми сюди приїхали в сезон на вихідні. Місце це дуже гарне, пізнавальне і надихаюче. Нехай кожен українець хоча б раз у житті побуває на Тарасовій горі і відчує, чому саме це місце описав Шевченко в своєму заповіті. Ось там на задньому плані ви бачите острів Трахтимирів, куди ми завтра зберемось поїхати на велосипедах. Але кажуть, що там ґрунтівки, але ми подивимось. Сподіваємось, що дощу не буде, і нам пощастить з погодою, і не буде так холодно, але все одно ні, буде. Завтра обіцяють максимум плюс 9 градусів, потім буде потепління, коли ми будемо вже в Києві. Це вже буде не так актуально, але що поробиш. А я тут з судоргами борюсь. Мабуть, із-за холода почали судорги хватати. Від Тарасової гори до Канева йде вулиця Шевченка. І на цій вулиці біля підніжжя Тарасової гори розташована Шевченкова алея з 19 скульптурами. Вже їдемо до Канева, тут такі скульптури гарні. І майстри ще роблять там, тобто буде ще. І дорогу тут нову побудували, але без розмітки ще. Взагалі місця дуже красиві. Поки доїхали до потрібної адреси, то вже взагалі було темно. Учора, як я казав, ми перший раз зняли квартиру на Оликсі, бо других варіантів не було. До речі, не з першого разу. Треба було позвонити 4 людям, тільки з 4-го разу ми знайшли. Ось така квартира коштувала 400 гривень. Меблі тут такі ось. Велосипеди ми змогли поставити прямо у коридорі квартири, яка є такою своєрідною залою. Кондиціонер є. Тут є ще спальня, де нам дали нову білизну. Все так дуже гарно, в принципі, виглядає. Рушники, папір туалетний. Кухня,
де є все, окрім холодильника. Так, тут ми макрошки зробили, є ще мікрохвильовка. Ось, ну, в принципі, все. Плитка є, все є, теплесенько, гарнесенько. Що далі є? Ну, ванна. Ванна досить звичайна. Тобто, тут є душ. І пральна машина. А, і ще що тут є? Це велика батарея. Ось так вона виглядає. Дуже швидко речі висохли. Ми їх туди кинули, вони буквально за півгодинки вже сухі. Коли у нас було трохи часу до інтернету, ми писали пости та викладали сторіс. Завдяки цьому ми навіть познайомились з деякими з наших хостів. Ось зараз покажу вам балкончик наш. Такий веселий, позитивний, рожево-фіолетовий. Та ось такий вид з вікна. Ось там десь півострів Трахтимирів, куди нам сьогодні їхати. А взагалі ми плануємо доїхати до Ржищева. Вид як з дрона. Місце номер один в Каневі – це, безумовно, Тарасова гора, де ми вчора були. А чи є в місті ще щось цікаве? Підписуйтесь на канал та давайте подивимось разом. Швидко збираємось. Ну а першою пам'яткою Канева, яку ми побачили вранці, став музей військової техніки під відкритим небом. У цей музей не треба купувати квиток. Музей знаходиться просто небо, на одній з вулиць Канева. І тут зібрана військова техніка Другої світової війни, радянського вторгнення в Афганістан та часів АТО. Історія музею починається в 1980 році, коли на честь 35-річчя перемоги СРСР у Другій світовій війні тут встановили пам'ятник героям бронепоїзда номер 56. Це макет бронепоїзда в натуральну величину. Так вирішили відзначити подвиг екіпажу бронепоїзда, який у серпні 1941 року прикривав відхід радянських військ через залізничний міст. У 2012 році тут з'явились інші експонати, у тому числі броньована машина бригади, екіпаж якої загинув у 2015 році біля Мар'їнки після обстрілу російською артилерією. Вічна пам'ять героям. Їдемо подивитися, що тут відкривається за краєвиди з Канівської ГЕС. Загалом до нас гідроелектростанцію не здивуєш, бо у нас в Запоріжжі є ДніпроГЕС, яка набагато більша, ніж Канівська ГЕС. І запорожці безліч разів перетинають ДніпроГЕС, щоб потрапити просто в інший район міста. До речі, обидві гідроелектростанції розташовані на Дніпрі. Як і в Запоріжжі, у Каневі ГЕС також з'єднує обидва береги Дніпра. Отже, це ми вперше за два місяці побували в лівобережній частині України. Я надів баф, капюшон, і мені вже шолом не наліз. Треба щось вигадувати. Ми приїхали сюди заради однієї цікавої локації, яку нам порадили зафільмувати. Саме з лівого берега найкраще відкривається вид на зруйнований залізнодорожній міст. Ха-ха. Нічого собі, скільки тут рибаків. Цей міст відкрили в 1932 році. Саме тоді був Голодомор. Отже, будівельники працювали практично за їжу. Але вже в 1941-му міст було зруйновано, коли радянська армія відступала на лівий берег Дніпра. Міст відновили тільки в 60-ті роки, коли почали споруджувати Канівську ГЕС, щоб постачати матеріали з лівобережжя. Але після споручення дамби потреба у залізнодорожньому мості відпала. Отже, зараз це просто перетворилось на одну з пам'яток Канева. А дехто з місцевих вважає, що цей зруйнований міст треба вже знести та використати матеріали для облаштування інших споруд. А ви як вважаєте? Пишіть свою думку в коментарях. Щось Юра вже не може шолом втягнути. Воно давить у всі. Щось не... А. Так без бафа надівається. На що? Я посмотрю. А ти
завжди в центрі міста знаходиться. О, а потім скажеш, що це рекламу ти вставила. Після повернення на правий берег Дніпра ми заїхали ще в центр Канева. Освіжає. Велодоріжка, думаєш? Прикол, знайшли велодоріжку. Хто б міг подумати? Маленька тут велодоріжка. Скоріш за все, зробили її чисто символічно. Але ж місто маленьке, тому ми не розраховували тут побачити якусь надзвичайну велоінфраструктуру. Цей бронечовен знаходиться прямо біля велодоріжки на набережні. Мабуть, ми до цього ще в жодному місці не бачили стільки військової техніки. Отже, тепер Канів у нас асоціюється з шевченківськими місцями, зруйнованим мостом та радянською технікою. Це все, що за півдня ми встигли подивитися. Якщо знаєте, що ще можна відвідати в Каневі, пишіть в коментарях. У попередній серії ми сказали, що плануємо показати Трахтимирівський півострів в цьому відео, але воно вийшло довшим, ніж ми очікували, тому про Трахтимирівський півострів ми вам розкажемо вже в наступній серії. Також ми розкажемо, куди можна заїхати по дорозі з Ржищева до Києва. Та познайомимося з родинами велосипедистів в Ржищеві та Обухові. Ваші вподобайки, підписки та матеріальна підтримка надихають нас робити контент. Будемо вдячні за ваші реакції, адже це допомагає просувати український контент на Ютубі. Бажаємо вам приємних свят та якнайшвидшої перемоги. До зустрічі в новому році!